Чи може війна перейти на територію Росії? Зайшли на територію Росії, осуществили рейд по тилу. Що означає диверсія в Брянській області та масова атака безпілотників? Чому стільки шуму через підрив російського літака-розвідника? Взагалі це найдорожчий літак Радянського Союзу. І чи виграє А-50У авіабатл з американським аналогом «Авакс»? Що назріває у російських владних коридорах? Це опала, це очевидно. Яку нову роль грають Пригожин і Кадиров? Та недоторканий алмазний бізнес Росії, хто в світі продовжує заробляти на кривавих камінцях. Все це сьогодні у «Фактах тижня». Доброго вечора, наша незламна країна. Вітаю вас, непереможні українці. «Факти тижня» цієї неділі виходять на YouTube-каналі. Аби проаналізувати ключові події, розібратися, що буде далі. Велика атака безпілотників. Цього тижня загадкові пташки дістались відразу кількох об'єктів на території Російської Федерації. Найбільший резонанс спричинило падіння безпілотного літального апарату у підмосковній Коломні. Це ж майже долетів до Москви, палали істерикою російські соцмережі. А що вже почалося, коли на територію Брянської області зайшла диверсійна група? Щоправда, її бійці поводилися не зовсім так, як зазвичай диверсанти, які роблять свої операції без зайвого шуму. Тут, навпаки, здається, було завдання зробити якомога більший розголос, резонанс. Україна офіційно називає все це провокацією. Російський добровольчий корпус, який, власне, здійснив цю вилазку, запевняє, що українська сторона була в курсі. І від того ця історія стає ще більш загадковою. То що ж насправді відбувається цього тижня? Це вже війна переміщається на територію Росії? Чи це тільки спецоперації, провокації ФСБ для того, аби розігріти власну аудиторію? Тоді для чого? Для якого наступного кроку? Потаємні мотиви досліджувала Оксана Дворецька. Нова фаза путінської війни в Україні. Війна приходить в Росію постепенно, шаг за шагом. Хто влаштував масштабну атаку дронів на Росію? По-перше, ми не одні. І не обов'язково це ми. Як російські добровольці звільняли село на Брянщині? Зайшли на територію Росії, осуществили рейд по тилу. І чи існує ще безпечний тил для росіян? Це відбувається вже тут. Великий переполох у Росії. Одночасно 5 регіонів Федерації на початку тижня атакували невідомі дрони. Трохи не такі, та один з них ледь не долетів до Москви. Росіяни в паніці. Та хто влаштував цей наліт пташок? Тут взрив був, одразу нефті. Спочатку в ніч на вівторок запалала нафтобаза Роснефті в місті Туапсе. Це Кубань. Місцеві навіть бачили безпілотники і чули два вибухи. Неспокійно вкотре було і в Єйську. Від хлопків в районі аеродрому дрижали будинки в самому місті. Майже в цей самий час бавовна завітала до Білгорода, на Брянщину та в Республіку Адигею. Адреналіну місцевим додали незвичні повідомлення з телевізорів і радіо. Внимание! Внимание! Об'являється воздушна тривога! Росіян заспокоїли, мовляв, витівки хакерів. Та це квіточки, бо вранці з'ясувалося, що невідомий безпілотник ледь не дістався до Москви. Уламки дрона виявили неподалік компресорної станції «Газпрому» біля подмосковної Коломни. 120 кілометрів до столиці Федерації. І поки тутешні чиновники та силовики міркували, що це прилетіло, справжній блокбастер розгортався у Пітері. Там зупинили роботу аеропорту Пулково, перекрили повітряний простір і оголосили операцію «Килим». Причиною назвали неопізнаний літальний об'єкт. Для перехоплення НЛО навіть підняли винищувачі. У Міноборони країна-агресорки в атаці дронів звинуватили Україну. Та чи могла це бути провокація російських спецслужб, аби панікою серед населення змусити його активніше долучатися до путінської війни? Принаймні, саме про це одразу істерично заспівала пропаганда. І коли кожен із вас думає, що вас це не коснеться,
Вспомните перекрытый сегодня аэропорт Пулково. Вспомните едва не взорванную нефтяную базу Роснефти. Військовий аналітик Юрій Федоров цей наліт дронів називає ганебним провалом російської ППО і сумнівається, що за ним стоять саме путінські спецслужби. На самом деле все это показывает, что противовоздушная оборона в России, если говорить о беспилотниках, действует из рук вон плохо. И демонстрировать вот такое, такую вот беспомощность в ряде случаев этой ПВО, ну, не всюду, но во многих случаях, это, ну, зачем это нужно Кремлю? Кремлю, наоборот, нужно убеждать российское население, нет, вы в полной безопасности, ничто вам на голову не упадет. Із заспокоєнням населення в російської влади вийшло не дуже. Коли в підмосковну Коломну бавовна завітала вдруге за тиждень, а місцеві чати гриміли від панічних повідомлень. Що це за вибух був щойно з боку нового кладовища? Зомбі-апокаліпсис починається. Якщо щось серйозне раптом, про це одразу повідомлять. Росіян почали переконувати, що їм почулося. Вибуху не було, це просто літак перейшов на надзвук. З цікавого, саме в Коломні знаходиться КБ, яке виготовляє гіперзвукові ракети «Кинджал» та «Циркон». Та заспокійливих повідомлень ставало все більше. Закриття повітряного простору над Пітером назвали елементом навчань ППО. Пожежу на аеродромі В'єйську пояснили загорянням трави. Але винищувачі Су-34, за даними супутникових знімків, із В'єйська терміново перебазували. В Україні після масованого нальоту безпілотників на Росію заявили, що не атакують цивільні об'єкти сусідки-агресорки. Та розробники дронів кажуть, за потреби дістати умовну ціль в тилу Федерації у нас є чим. Вже зараз існують апарати, що можуть триматися в повітрі 28 годин, середньою швидкістю більше 200 км на годину. Якщо ми помножимо одне на інше, яку ж цифру ми отримаємо? Набагато більшу, ніж та глибинка Росії, котра зараз згадується у новинах. Над вдосконаленням безпілотників в Україні працюють десятки компаній і сотні фахівців. І ставка саме на максимально невразливі дрони дальнього польоту. Такі дрони і така авіація, вона повинна бути захищена від РЕБ, тобто радіоелектронної боротьби. Вона повинна бути непомітна на РЕР, тобто її не повинні бачити і не знешкоджувати там сили ППО і так далі. Тому, ну і більш того, вона повинна, ну, мовно кажучи, долетіти до там цілі. Та що ж долетіло до Росії? Ну, якщо до Санкт-Петербурга, да, то, може бути, навіть от десь порядка 800 кілометрів не можуть перелетіти. Значить, хороші безпілотники. Після появи світлин з уламками безпілотника в Підмосков'ї аналітики заговорили, що це дрон UJ-22 компанії «Укрджет». Не остання розробка, ще в 2021 році його демонстрували на міжнародних виставках. Дальність польоту 14 годин зі швидкістю 200 км на годину. Це дрон саморозвідувальний, він може переносити певне навантаження, але як і в усіх дронів, перш за завдання будь-яких дронів – це проведення розвідки, отримання інформації, передання її далі. Та чи саме такий дрон на фото із Підмосков'я Валерій Яковенко не береться стверджувати, кількох фото замало для висновків. Інструктор з позивним «Сакартвело» навчає бійців роботі на БПЛА різного типу. Він переконаний, ніякої атаки дронів на Росію не було. Максимум – розвідка. Ми теж повинні зробити розвідку для того, щоб всі наші БПЛА, всі наші дрони правильно відпрацювати в тому напрямку, зрозуміти, де наші слабкі місця, де їх, і тоді зробити масований нальот. Хай не думають, що у них там все буде тихо і спокійно. Такого не буде. Неспокійно днями було в Сушанах на Брянщині. Невеличке глухе село у прикордонні із Сумщиною поставило на вуха російських силовиків, пропагандистів і самого Путіна. Проникла вражеська ДРГ. Нібито українська. Повідомлення змінювалися і суперечили одне одному. Спершу йшлося про 40 диверсантів і сотні заручників селян. Далі розстріляний шкільний автобус, який врешті став Нивою з цивільними. Видели, що там сидять громадянські лица і діти. Нива обыкновенная. Открыли огонь по ним.
Сам Путін через події в Сушанах скасував свою поїздку на Кавказ. Повідомлення про загиблу дівчинку, яка згодом трансформувалася в пораненого хлопчика, наштовхнули на думки про можливу диверсію ФСБ. Це або провокація російської сторони, або російські партизани, які починають демонтувати режим Путіна. І коли пристрасті навколо Сушан вже зашкалювали, з'явилося ось це відеозвернення. Русський добровольчий корпус перейшов в державну границю Російської Федерації. Доказательство прямо за моєю спиною. Ми не воюємо з гражданськими, не вбиваємо безоружних. Имейте это в виду. Теперь прийшло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь. Про мету спецоперації російського добровольчого корпусу фактом тижня розповів опозиціонер Ілля Пономарьов. Границя не на замке, хотя буквально там за 3 дня до этого Путин дал прямой приказ усилить охрану границы. Была совершенно конкретная, понятная задача продемонстрировать и испытать возможность, да, значит, захода на территорию России, пересечения границы, воссоединения там с теми группами. Пропаганда тим часом грала на емоціях. Через добу росіянам показали начебто ту саму розстріляну Ниву. За легендою, водій загинув. Версію, що він нібито віз дітей до школи, пропагандисти залишили, хоча навчання в Сушанах дистанційне. Далі ще гостросюжетніше. Поранений хлопчик з Ниви зумів вивезти двох дівчаток під вогнем диверсантів у ліс. Юного героя нагородили медаллю за відвагу. Цей детектив спростовує Ілля Пономарьов. З якими гражданськими взагалі ніяких столкновень не було. Там в процесі була перестрілка і был подстрелен один из пограничников российских. Соответственно, никаких столкновений с гражданскими лицами не было. Это все в чистом виде придумано российской пропагандой. Слезлива легенда про хлопчика, вочевидь, мала б відволікти росіян від головного висновку. Такой оплеухи российское ФСБ, наверное, самого своего создания не получало. Крупнейший провал российской вообще всей системы безопасности. А оказывается, что ФСБ это только, или там Росгвардия, это только вот демонстрантов, которые на протесты выходят, безоружных или там вооруженных пустыми пластиковыми бутылочками. Вот с ними бороться может, а с людьми вооруженными и решительными бороться не может. Ну, раз так, значит, эта власть не слишком сильна, а слабую власть в Росії ніхто не уважає. Експерти кажуть, Путін боїться своїх генералів, тож прикордонників чи керівництво ФСБ навряд чи каратиме за брянський бойовик або бавовну в тилу. Та, схоже, вдаваний спокій у Росії наближається до логічного завершення. І навіть не Україна зруйнує навіяну Путіним ілюзію безпеки для росіян, бо там вже почалися невідворотні внутрішні процеси. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини. Таємничо зникли. З військового аеродрому російського Єйську кудись поділися 6 винищувачів-бомбардувальників Су-34. На супутникових знімках, оприлюднених Радіо Свобода, видно, що литовище напівпорожнє після того, як на сусідньому полігоні ППО пролунали якісь вибухи і сталася пожежа. Що це було? Можливо, ще одна атака безпілотників, як на військовому білоруському аеродромі Мачулищі. Ініціатива «Байпол» – це колишні білоруські силовики, які наразі протидіють режиму Лукашенка, запевняють, що ось це відео викликало просто істерику білоруського диктатора на стратегічний військовий об'єкт, звідки щодня злітають російські міги, носії кінжалів. Безперешкодно залетів маленький дрон білоруських партизанів і пошкодив кабіну і антенну спеціального літака далекого радіолокаційного відстеження і керування. І хоча росіяни аж через 3 дні таки показали, як цей борт злітає, мовляв, на завдання, але насправді журналісти з'ясували, що він полетів в Таганрог і став там на ремонт.
Чому стільки шуму саме навколо цього літака? Яку роль у війні проти України відіграє цей А-50У? І як він проти свого західного аналога? Наша традиційна рубрика «Батл радянської і західної техніки». Артем Куля все розібрав на запчастини. Підбитий розвідник Росії. Взагалі це найдорожчий літак Радянського Союзу. Чим важливий пошкоджений в Білорусі літак А-50У для окупантів і яке має стратегічне значення? Має можливість досить на велику відстань літати ось. І, в принципі, ті параметри виявлені достатньо високі. Ми порівняли його з американським аналогом – розвідувальним літаком АВАКС. Тут взагалі мова не йде про будь-які обмеження. Хто переможе у цьому авіабатлі? Про військовий розвідувальний літак А-50У донедавна було відомо зовсім мало. Повідомлялось, що в Україні лунала масштабна повітряна тривога саме коли він злітав разом з винищувачами у Білорусі. Але усі подробиці, для чого його використовують окупанти, з'явились після детективної історії, яка розгорнулась цього тижня. У мережі один за одним з'являлись кілька відеороликів, в одному з яких безпілотники, як повідомляється, пошкодили російський літак А-50У двома вибухами прямо на аеродромі в Мачуличах, неподалік від Мінську. Потім з'явилось це відео, де літак знову в небі, тож пошкодження, ймовірно, виявилось незначними, та досі невідомий стан радіолокаційної антени. Але чому навколо цього літака стільки шуму? Ми розберемо все по пунктах і порівняємо із західним конкурентом. А-50У – це російський військовий літак-розвідник, який збирає необхідні окупантам дані на території України. Він не залітає у наш повітряний простір та діє на відстані в кілька сот кілометрів від кордону, що дозволяє потужна радіолокаційна система. Була така закономірність, що коли починається російський обстріл, вони піднімають ці літаки в повітря. І я вам казав, що вони все ж таки відслідковують політракет. Він може відслідковувати, як вони прийшли, збиті вони чи ні, звідки їх збивали, яким чином їх збивали. Працюючи з Білорусі, з білоруської території, вони половину України бачать в такому випадку. Біля кордонів України зазвичай чергують три літаки А-50У. На півдні в районі Ростова, на сході в районі Білгорода і на півночі з боку Білорусі, де, скоріше за все, Росія тепер тимчасово осліпла. Натомість НАТО спостерігає за Україною з території Польщі за допомогою судна Boeing E3 Sentry. Це один з основних літаків дальнього радіолокаційного виявлення та стеження США. Він оснащений системою AVAX, що розшифровується як бортова система попередження та управління. Головна особливість АВАКСу не тільки в тому, що він може виявляти цілі, причому там мова йде про дальності понад 500 кілометрів, скоріш за все, мова йде про те, що він цілком може виявляти повітряні об'єкти навіть на низькій висоті, тобто маловисотні об'єкти на дальностях понад 800 кілометрів. Так, під час візиту Джо Байдена до Києва над територією Польщі кружляли аж два таких літаки. І невдовзі НАТО розмістить ще кілька у Румунії. Чим відрізняються російські та натівські розвідувальники? Та в кого більше переваг? Найважливіша характеристика цих літаків – це здатність збирати дані на великій відстані. Фактично, це літаючий радар, який є очима та вухами повітряних сил. А-50У оснащений радіолокаційною системою «Джміль». За заявленими характеристиками, вона бачить великогабаритні цілі, такі як бомбардувальник, на відстані до 650 кілометрів. В цьому плані є співпадіння із системою «АВАКС» – теж 650 кілометрів. А от малорозмірні цілі по типу крилатої ракети «Джміль» фіксує за 200-230 кілометрів, у той час як АВАКС, як повідомляється у відкритих джерелах, до 425 кілометрів. З рахунок чого можна зробити висновок, що якість і дальність роботи АВАКСівської системи краща через те, що там певні типи цілі, наприклад, такі як надводні об'єкти, вона здатна бачити там на відстані на 100 кілометрів більше, ніж радянська система. Тобто це, в принципі, говорить про те, що і на великій дальності ця система буде трохи ефективніша. Але окрім вух та очей, ці літаки виконують ще й роль нервової системи. Адже як А-50У, так і Boeing E3 Sentry можуть виступати командними центрами, передаючи дані на дружні винищувачі. Дозволяє
просто у режимі онлайн, в автоматичному режимі, просто передавати дані щодо цілі. І фактично те, що бачить АВАКС, бачить пілоти винищувачів, які отримують від нього інформацію. І те, що бачить ці винищувачі, одночасно з цим відображається на моніторах командного пункту, тобто АВАКСу. Кількість винищувачів, які одночасно може координувати АВАКС, не розголошується. Однак завдяки автоматизованому режиму вона практично не обмежена, кажуть експерти. А-50У може одночасно передавати дані для наведення на 12 винищувачів, рівно стільки ж, скільки операторів на борту, адже передача інформації там переважно ведеться голосовими повідомленнями пілоту, і лише інколи застосовується автоматика. І це, як, грубо кажучи, зрівнювати Wi-Fi роутер з старою АТС для таксофонного зв'язку. Отже, якщо в аспекті розвідки два літаки ще мають приблизно однакові можливості, то у функціональності повітряного командного центру однозначно переважає АВАКС. Таким чином рахунок стає 2-1. А-50 був введений у серійне виробництво у 78-му році. Він побудований на базі літака Іл-76 і оснащений передовим на той час радіолокаційним обладнанням, що робило його найдорожчим літаком Радянського Союзу. Нині його оцінюють у $330 мільйонів. До 91-го року побудували 40 таких бортів, з яких нині на літу, згідно з паперами, залишилось лише 9. Ті, що здатні літати, у росіян зараз 9 таких літаків. Значить, 7 А-50У модернізованих і 2 немодернізованих. І ще кажуть, що вони мають принаймні 11 літаків А-50 простих, які стоять там, значить, скажімо так, на збереженні, законсервовані. Тобто, що таке російське збереження, ви самі розумієте. АВАКС був розроблений на 3 роки раніше за А-50 у 75-му році на базі пасажирського літака Boeing 707. З точки зору самого літака, то, звісно, там Іл-76, він в цьому плані там по характеристикам льотним є дещо кращим, тому що він випускався пізніше, як літак. Ось, і в принципі, з точки зору його підтримання льотної придатності, в принципі, у Росії достатньо ще і літаків-донорів радянських, тобто в цьому плані він може трошки вигравати. Однак тут дається в знаки тривалість польоту. А-50У здатен вести патрулювання у повітрі до 4 годин на відстані 1000 кілометрів від бази, без дозаправки. У той час, як у АВАКСа, цей показник сягає 6 годин при відстані в 1,5 рази більшій – 1650 кілометрів. Однак тут є нюанс. Якщо для США заправлення у повітрі – це абсолютно стандартна процедура, яка відпрацьовується, просто ледь не, я не знаю, там, не курсантом, що називається, то у РФ досі це надскладна там процедура з великим ризиком пов'язана, і тому вони намагаються, не ризикувати. Але попри ці параметри, американські літаки переважають і в кількості. Так, до 1991 року побудували 68 аваксів. І на відміну від російських А-50-х, більша частина з них досі задіяна на завданнях. 32 перебувають на озброєнні ВПС США, а ще 16 у багатонаціональних екіпажах НАТО. Якщо авакси патрулюють нон-стоп 24/7, повітря, да? Там досить 3 аваксів для того, щоб спостерігати, повністю перекривати, наприклад, Центральну Європу. Він зі своїм радаром патрулює в зона патрулювання, він перекриває 320 тисяч квадратних кілометрів. Величезну зону, да, поки там робить вісімки чи кола, значить, в якійсь зоні. От. А росіяни піднімають свої літаки час від часу. Просто вони не можуть якийсь свій західний кордон, вони не можуть забезпечити. Інакше вони витратять ресурс цих літаків за мінімальний строк, а двигуни доведеться міняти. А будь-який подібний ремонт ускладнюється в умовах санкцій. Попри те, що обидва літаки були розроблені у 70-х, АВАКС має більшу дальність польоту та витривалість у небі. А кількість активних літаків взагалі залишає їх поза конкуренцією. Тому за ці 3 пункти АВАКС отримує відповідно і 3 додаткових бали. В той час, як російський конкурент отримує 1 за начебто кращі льотні властивості. Відтак рахунок 5-2.
А-50У є модифікацією літака А-50. Фактично в ньому замінили допотопне аналогове обладнання, яке важило 22 тонни, на сучасне цифрове. Там раз на два роки виходить новий літак. От, до речі, той, що пошкодили в Білорусі, значить, це був останній, сьомий літак. Вони, російські повітряно-космічні сили, отримали його 29 грудня 2021 року. Ну, майже напередодні Нового року. А перед цим три роки жодного нового не було літака. Але якщо росіяни цей процес запустили зсередини нульових, то американці модифікували АВАКС до нової версії кожні 7-8 років. Не менш показова картина і в розробці нових літаків подібного класу. У 2006 році Росія амбітно заявила про старт програми «Прем'єр», в рамках якої російське ВПК має виготовити літаки А-100 на заміну літакам А-50. Однак тоді розробники зробили стратегічну помилку, включивши до обладнання літака А-100 електроніку західного виробництва. Ну, це от добрий санкції. Прем'єр, літак типу ДРЛВ, який одразу називався аналоговнітним, за рахунок того, що ну, рашисти цілком розуміли, що його зробити аналоговнітним, можливо, лише заради того, ну, через те, що можливо в нього напхати аналоговнітні західні мікросхеми. І це в той час, як Департамент повітряних сил США вже уклав контракт на заміну наявних аваксів на Boeing E-7A. Новітнє судно, побудоване на базі пасажирського Boeing 737 Next Generation, і має нову радіолокаційну станцію, яка розширить можливості виявлення рухомих повітряних цілей, а також управління та контролю. Перший E-7A планують поставити до кінця 2027 року, а загальна кількість таких літаків, за прогнозами, становитиме 26 одиниць. У той час, як російський ВПК за рівнем технологічного розвитку безнадійно застряг у радянському минулому, західне озброєння крокує семимильними темпами. У цьому раунді Росія зі своїми перспективами програє в суху, а західний розвідник отримує плюс один бал і загальний рахунок стає 6-2 на користь АВАКСу. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Більше цікавих фактів ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Не ту професію обрали путінські воєначальники, судячи з відео, яке цього тижня злили в соцмережі. На кадрах ось цей чоловік виконує приватний танець, усе б нічого, але стриптизер, заступник головнокомандувача сухопутних військ Росії Олександр Матовніков, генерал, який керує російським угрупованням в Білорусі. Як з'ясувалося, цей танок був лише для розігріву, бо після відео в мережу злили ще й приватну переписку генерала з адресатом, якому цей танок, очевидно, призначався. Пікантності ситуації додає той факт, що дамою серця одруженого генерала виявився чоловік. Очевидно, що цей злив – удар не по самому Матовнікову, а по його шефу Сергію Шойгу. Адже гризня між міністром оборони та групою Пригожина Кадирова лише посилилася після того, як Шойгу з начальником Генштабу знову стали фаворитами Путіна. Тоді як Пригожину з Кадировим вказали їхнє місце. Це було особливо помітно під час послання Путіна федеральним зборам, куди обох не запросили. Що означають ці сигнали? Олександр Мельников вдихнув наповну, щоб відчути, чи не витає в повітрі запах кремлівської змови. Змова в оточенні Путіна. Всі к чому підготовляться. Хто хоче підставити Шойгу та захопити владу над армією? Я предрікаю хаос. І чи дійсно екс-кухар Путіна Пригожин та глава Чечні Кадиров потрапили в чорний список глави Кремля? Це опала. Це очевидно. Що насправді назріває в російських владних коридорах? Цар в цьому випадку втрачає не тільки власть, але й життя. Схоже, в оточенні Путіна назріває змова. Одразу три наближені соратники могли готувати спецоперацію по захопленню військової машини на чолі з Шойгу та Герасимовим. Йдеться про колишнього кухаря президента Росії Пригожина, генерала Армагеддона Суровікіна та главу Чечні Кадирова, про таємний кремлівський трикутник і чи дійсно за спиною ВВП тихо готується до його відходу. Зараз усе розповім. А ви підписуйтесь на наш YouTube-канал «Фактів тижня», щоб знати більше. Владимир Владимирович Путін.
Його виступ до федеральних зборів Росії нагадує головне шоу країни. Незмінна риторика, погрози та оплески. Але зверніть увагу на залу, нічого не помічаєте? На заході немає найближчих соратників ВВП. В об'єктив камери не потрапляє глава Чечні Рамзан Кадиров. В Москві він старається показуватися як можна менше. Саме в цей час його літак помічають в Арабських Еміратах. Чому йому там в розгар тіктокської війни свалювати в Арабські Емірати і там гріти пузо на сонце, да? Він як-то так похорошив, сильно подобрів, так. Всі к чому-то готуються. Немає в залі і Сергія Суровікіна, який ще недавно керував військовими діями Росії в Україні. Генерал Армагеддон, вони його називають. І він, вони впряму об цьому говорили. Як і глави ПВК Вагнера Євгена Пригожина. Колишній кухар Путіна прямо заявив, що його не запросили. Мовляв, у нього і на фронті справ вистачає. Необхідно мати яйця. Чому ж насправді немає важковаговиків та довірених соратників поряд із Путіним? Вот эта тенденция жирних криз, бігущих з путінського корабля. І чому заговорили про заколот за кремлівськими стінами? Дивіться далі. У ЧВК «Вагнер» не дають боєприпаси. Чому остальних підрозділень також нехватка боєприпасів постійна? Тому що кучка околовоєнних функціонерів вирішила, що це їх країна. Ось це аудіоповідомлення публікує прес-служба власника ПВК «Вагнера» Пригожина. Якраз у день виступу Путіна. Просто на очах у всіх він розгортає справжню війну. Та не на полі бою, а проти керівництва Міноборони. З такою публічною атакою в Кремлі просто не стикалися. Кожен сверчок має знати свій шосток. А Пригожин, що називається, попутав берега і пытался куда-то вскочить вот слишком высоко. Почему он это сделал? У него сложилась иллюзия, что он Путину незаменим, что только он, значит, его силы, ЧВК, может воевать, и Путин в какой-то степени заложник его пригожиновских усилий, да, в войне, да, что без Путина решит, что он без Пригожина ничего не может. Пригожин ще підливає олії в вогонь та публікує ще одне звернення, підкріплене вже фото з купою вбитих вагнерівців. Это одно из мест сбора погибших. Это парни, которые погибли вчера по причине снарядного голода, так называемого. Снарядом он сейчас заявляет другое, но, видно, с ним поговорили, сказать, ты не пружинь там, да? Давай там помалкивай про эти снаряды. И он сейчас говорит, что вроде что-то отгрузили. Явно он в опале, явно его не любят. І хочуть від нього збавитися. Та що насправді стоїть за такими зливами Пригожина? Схоже, глава ПВК Вагнера нав'язав свою гру. Ви ж пам'ятаєте, Пригожин робив якісь странні заявлення, к Зеленському несколько раз обращався, давав такі уважительні оцінки української армії. Він претендував на роль такого вот політичного руководителя Росії, який вот сражається з достойним противником, а потім може как-то найти путь рішення вопросу. Екс-кухар Путіна йде ва-банк, та не сам. Його прикриттям мали стати Суровікін та Кадиров. Мета – спільно посилити власний вплив у Росії. І в якийсь момент, дійсно, ця стратегія, тактика, або, скоріше, тактика, вона принесла свої плоди. Пригожин, кстати, вместе з Кадировым смогли, значит, снять Лапина, да, получить какие-то привилегии, получать большее количество, намного, чем военные части, вооружений, снарядов, там, обмундирования. Просто лаве, бабла лично для Пригожина. Більше того, змовники могли націлитися на високі посади в Міноборони та навіть ФСБ. Пригожин требував себе поставити в главі армії. Але щось пішло не так. Схоже, Путіну доклали про таємні розклади за його спиною. Это опало. Это очевидно. Вызвано одной единственной вещью. Им дали всю полноту власти летом, в начале осени. А они это не оправдали. Першим тривожним сигналом стало зміщення Суровікіна з поста голови окупаційного групування в Україні у січні цього року. Я полагаю, що в ночь з 10 на 11 января в бункере произошел такой мини-военный переворот. Шойгу и Герасимов явились к нему, а их же несколько месяцев
поносили, преследовали. Те же Кадыров, Пригожин требовали разжаловать, отправить рядовыми босиком на фронт. Они потребовали восстановить, во-первых, Герасимова главе армии, уволить Суровикина, пригожинского ставленника, ну и по существу ликвидировать влияние этих штурмовых отрядов. Схоже, Путін пристає на вимоги військових. Суровикину швидко вказують на його місце. Суровикин просто підчинене лице. Його поставили замом, сиди і не дригайся. Ну, там просто все рішається. Це армія. А вот публично там не принято эти вещи, не обсуждать, не выступать, так что Суровикин будет в своей опале тихо сидеть. Та головний удар прийшовся на Пригожина. Йому забороняють вербувати зеків та зупиняють постачання боєприпасів. Ну вот пусть там один сейчас повоюет без боєприпасів, без медицини, без логістики, без підвозу, без продовольства, там, без жратви, не знаю, без чего. Вот пусть покажет, какой он герой. И я думаю, что вот это как раз ключевой процесс. Путину поставили ультиматум такой, Путин понял, что это такое. Такой тихий бунт генералов, лучше с этим не шутить, лучше пусть будет тихий бунт, он его примет решение локализовать каким-то образом. Втрати вагнерівців на фронті ростуть у геометричній прогресії. Його армію просто утилізують. Вони проіграли цю партію, я вважаю. Они проиграли и витратят весь ЧВК Вагнер. Что будет самим Пригожиным, я не знаю, он слишком много врагов нажил. Любые варианты возможны. А як відомо, заколотникам в Росії одна дорога. Видимо, в какой-то момент Путин сказал, да ну ему нафиг этого Пригожина. Тем более генерал сказали, без него обойдемся. И теперь его уже буквально с Нового года точно его душат. И я думаю, да, душат. Никакого Пригожина и частной армии какой-то не будет. Путин же еще труслив и боится конкуренции. Ему такие выскочки не нужны. Мало ли что он завтра сделает с этой армией. Да? Сегодня он наезжает на Герасимова и Шойгу, а завтра... Може, і на самого Путіна наїде. Втім, Пригожин, схоже, і сам передбачив своє майбутнє. Ось так з'явився на фронті з досить промовистим надписом на грудях. Груз-200, ми в місті. Тим часом Кадиров почав активно літати до Арабських Еміратів. І чи не вперше пропустив західи з Путіним такого масштабу? Невже готує запасний аеродром? Особняком стоїть Кадиров. Його не інтересують собственність Росії. Він бачить себе лідером незалежного государства Ічкерії. Он никогда этого не скрывал. И он тоже понимает, что после поражения войны с Украиной Путин уходит, и ему уже не на кого надеяться. Глава Чечни швидко відхрещується від Пригожина, відмовляється критикувати Міноборони та навіть заявляє про плани створити власну ПВК на противагу приватній армії Вагнера. Кадиров чек подлий крайній. И, конечно, ну, очевидно совершенно, что он думает только о своих интересах. Когда Пригожин был в фаворе, когда он был, значит, у Путина фаворитом, да, конечно, и Кадыров с ним дружил. А как Кремль отвернулся от Пригожина, естественно, и Кадыров от него отвернулся. Щоправда, Кадырову цілком могли натякнути, що буде, якщо піти проти першого номера. Недавно одного из ближайших приближенных Кадырова отравили письмом. Пропитанным, значит, каким-то ядом. Но это вообще фирменный стиль ГРУ или ФСБ. А письмо дошло к Кадырову. То есть он, просто оно не дошло. Этот чувак попал в больницу. И значит, кстати, интересный момент. Может быть, Путин хочет и от Кадырова избавиться? Я совершенно не исключу, что не только Пригожина хотят придушить, но и Кадырова. Втім, є в цій історії ще одна важлива деталь. Слідом за Пригожиним та Кадыровим свої ПВК в Росії створюють навіть такі структури, як ФСБ. От тільки навіщо стільки приватних армій? До чого насправді готуються в оточенні Путіна? Було 27. ЧВК. Я думаю, сейчас их больше. Но вопрос у вас совершенно естественный. Они нужны для чего угодно, только не для войны с Украиной. При поражении России Путина он теряет власть, его непосредственная группировка теряет власть. Становится бесхозной, громадная собственность. В России ведь власть и собственность одно и то же. Поэтому такие сильные, влиятельные игроки, они готовятся. Ворожнеча між колами впливу в Кремлі лише загострюється. І це може похитнути трудно. Он під самим диктатором. Это ведет к неизбежным внутренним столкновениям и хаосу, фактически гражданской войне. И именно начало такой войны мы видим сейчас. В оточенні ВВП просто не можуть не помічати слабкі позиції власної армії та втрати Росії на фронті. І в одну мить хтось із наближених до царя таки наважиться встромити йому ножа в спину.
Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Підняли на сміх. Головного дипломата Росії Сергія Лаврова висміяли під час виступу в Індії, де він заявив, що Росія ні на кого не нападала. Which was launched against us using Ukrainian people. Лавров почав говорити, що це Росія хоче зупинити війну. Відповідаючи на запитання про те, як вторгнення позначилося на енергетичній галузі Російської Федерації. Насправді, за перші два місяці цього року нафтогазові прибутки РФ впали на 46%. Це офіційна статистика Москви. І аби компенсувати збитки, Мінфін Російської Федерації терміново продає юані і золото із фонду національного добробуту. Він був створений, аби гарантувати, підтримувати виплату пенсій російським громадянам. Але, певно, в Кремлі вирішили, що до пенсії доживуть і не всі, враховуючи нинішні обставини. Та й коли це в Кремлі цікавилися простими людьми. А от гаманцями еліти, на які такі впливають санкції. Звісно, не так ефективно, як нам би хотілося. Приміром, в 10-й пакет санкцій, щойно запроваджений ЄС, знову не увійшов алмазний бізнес Росії. Чому? Скільки і кому він приносить прибутків? Алмазні таємниці дослідила Алла Чеш. Санкції проти російських алмазів. Ніхто з цивілізованих людей у світі не хоче носити прикраси з закривалими алмазами. Як країна-терорист обходить обмеження? Вони знайшли, як продовжувати їх продавати. Хто і навіщо допомагає виводити алмази війни на глобальний ринок? Збираємо окрему папочку проти Російської Федерації на Гаагу. І коли шлях на діамантові біржі для Росії закриється? Ось так виглядає кімберлітова руда, з якої отримують алмази. І третина світового видобутку в Росії щороку приносить до бюджету мільярди доларів, які йдуть, зокрема, на фінансування війни проти України. Чи потраплять російські алмази нарешті під європейські санкції? І наскільки масштабними будуть наслідки для країни-агресорки? Розберемо разом з експертами. А поки не забудьте підписатися на наш YouTube, аби не пропустити найцікавішого. Алмазне ембарго мало стати ключовим пунктом 10-го пакету санкцій проти Росії. Його гаряче обговорювали впродовж місяців. Бо ж експорт алмазів – одне з головних джерел валютних надходжень Федерації. Звісно, після енергоносіїв. Утім, останньої миті питання зняли з порядку денного. В Якутії знаходиться найбільша в Росії алмазовидобувна компанія, що тримає 95% ринку Федерації – «Алроса». Щороку вона продає за кордон камінчиків на 3-4 мільярди доларів. І вгадайте, куди йдуть виручені гроші? Компанія «Алроса» безпосередньо пов'язана з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Тому не запровадження санкцій проти цієї компанії веде напряму до отримання додаткового фінансування валюти на те, щоб вбивати українців. Зв'язок «Алроси» з Кремлем, Путіним і російським ВПК не опосередкований, а прямий. Алмазовидобувною компанією керує Сергій Іванов, син близького путінського соратника, що був міністром оборони Росії, головою адміністрації президента, а до того – однокурсником Путіна по школі КДБ. У нас всі ходи записані. Іванов-старший і зараз залишається в орбіті кремлівського керманича. А про підтримку їм і його родиною війни проти України може свідчити хоча б така деталь. Легендарная Б-871, которая сегодня носит имя «Алроса». Так, військовий підводний човен охрестили після того, як алмазна компанія стала його спонсором. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну субмарина отримала замість частини торпедних установок систему запуску крилатих ракет «Калібр». Та це лише крапля в морі. За мільярдні надходження від алмазного експорту можна купити десятки підводних човнів або винищувачів із боєкомплектом. Тому
російські алмази можна було класифікувати як криваві, тобто здобуті задля фінансування військових дій, а відтак закрити їм шлях на глобальні ринки. Вагомий крок до цього у перші місяці повномасштабної війни зробили Сполучені Штати. Під їхні санкції потрапила сама Алроса із керівництвом і видобута алмазна сировина. Сполучені Штати відразу оголосили, що вони не купуватимуть російські алмази. До них приєдналися Великобританія, Канада, Багамські острови. Всі країни Великої Сімки. Вони запровадили такі санкції, по-перше, що не будуть купувати алмази у росіян. По-друге, щоб не було закупівель у доларах за системою SWIFT, вони обмежили це. Але федерація знайшла, як хакнути санкції. Важливо було не допустити, щоб санкції повлияли на наші производственні плани. І сьогодні можна з уверенністю сказати, що во многом в 2022 году нам це удалось. Під ялинкою гендиректор Алроси Іванов-молодший на Новий рік розповідає жителям Якутії про успіхи. То що ж це за гнучкість і винахідливість? Невже Росії дійсно вдалося надурити світ? Для того, щоб накласти обмеження на продаж алмазів, потрібно визначити, звідки вони походять. За зовнішнім виглядом зробити це практично неможливо. Потрібна складна, дороговартісна експертиза. До того ж, щойно алмаз перетворюється на діамант. Його походження вже не розпізнаєш. Практично увесь видобуток федерація цілком легально переправляє до країни, яка не запроваджувала санкцій проти Росії, до Індії, що спеціалізується на обробці дрібних алмазів. Там великі виробничі потужності і дешева робоча сила. Після полірування і шліфування алмази стають діамантами і їдуть у країни, де мали би бути під забороною. Зокрема, і США – магія. З російських вони перетворюються на індійські і, відповідно, більше не підпадають під санкції. Російський сегмент у американській ювелірній торгівлі є вельми значним. І він якраз і має свою цільову аудиторію – це росіяни, які проживають, етнічні росіяни, які проживають на території Сполучених Штатів Америки. Викрутилися тоді видобувачі кривавих алмазів із валютою розрахунків. Росія веде переговори з низкою країн щодо продажу алмазної сировини не за долари США, а за інші валюти. І вони, наприклад, там з Індією в рупіях, там з Китаєм, там в юанях і таке інше. І це діє як механізм обходу банківських от цих всіх обмежень. Ще один канал збуту через Бельгію. Туди камені їдуть напряму, без перешкод. Адже до санкцій європейська країна поки не приєдналася, а бельгійський Антверпен – один з найбільших у світі центрів торгівлі алмазами, де розташована відома діамантова біржа. Саме через цю біржу на даний момент ще поки є один з основних каналів потрапляння на світовий ринок російських алмазів. Більш ніж 1 мільярд доларів США Російська Федерація з початку війни отримала від Бельгії. Сліди російських алмазів часто плутаються ще до обробки. Їх змішують з іншими камінцями і вуаля! Коли продають партії алмазів на сертифікаті кімберлійського процесу, це супровідний документ, пишеться країна видобутку або країна відправки. Ось коли пишеться країна відправки, це означає партія мікст, вона йде змішана. Ось, припустимо, прийшли дрібні алмази з різних країн до Антверпену в Бельгії. Там вони змішуються і вже далі в сертифікаті написано мікст. А звідки ці алмази, вже ніхто не знає. Між іншим, саме Бельгія чинила активний спротив запровадженню європейських санкцій. Причини суто економічні. Через припинення імпорту російських алмазів країна могла втратити тисячі робочих місць. Але крига скресла. Видання «Політіко» цитує прем'єр-міністра Бельгії. Російські діаманти – криваві діаманти. Доходи Росії від алмазів можуть припинитися лише в тому випадку, якщо доступ російських алмазів на західні ринки стане неможливим. Бельгія співпрацює зі своїми партнерами, щоб створити цей міцний фронт. Ба більше, тепер ініціює створення міжнародної коаліції для пошуку кривавих діамантів Росії. А значить, головний європейський майданчик для федерації нарешті можуть закрити. Це стало би справжнім ударом під дих для Путіна. Паралельно з усім цим боротьба тривала на ще одному алмазному фронті в іншій точці світу – африканській Ботсвані.
тут, на сесії Кімберлійського процесу, вперше похитнулася алмазна недоторканність Росії. Так званий процес Кімберлі – це міжнародна організація, 20 років тому створена резолюцією ООН, щоб запобігти потоку конфліктних алмазів. Тоді йшлося про громадянські війни в африканських країнах. Коштовності повстанців визнавали конфліктними або кривавими і забороняли експорт. Тепер такий статус хочуть закріпити за російськими алмазами. Кімберлійський процес, він об'єднує 85 країн. 27 країн – це є Європейський Союз. От, вони завжди виступали на нашу підтримку. Сполучені Штати, Канада, але ж є і низка африканських країн. Є там Індія, Китай. І складність питання ізоляції в тому, що всі рішення і всі питання, вони там на основі консенсусу приймаються. Федерація пручається як може, заблокувала розгляд свого питання у змові з Білоруссю. Але держави-союзники створили альянс, який виступив за розширення визначення кривавих алмазів, аби РФ вже точно під нього потрапила. Агресорка хотіла протягнути Білорусь на посаду заступника голови Кімберлійського процесу у 23-му і голови у 24-му. Це дозволило би Росії відбити усі претензії і заробити на алмазах ще більше. Але українська делегація не дала. Сесія відхилила пропозицію. Тим часом наші експерти закликають світову алмазну спільноту не обмежуватися санкціями на сировину. Тільки комплексні санкції по відношенню до алмазовидобувної, діамантової промисловості і ювелірної промисловості Росії будуть ефективними. Загалом процес блокування виходить дуже бюрократизованим і марудним. А країна-терористка тим часом продовжує отримувати прибутки. Хоча і менші. Частина грошей осідає у кишенях посередників. Якщо на 20-25% для Росії стало важче продавати їх діаманти, це вже успіх. Раніше вони могли продавати свої діаманти напряму до Євросоюзу чи до Америки, сьогодні вони цього робити не можуть. Це дуже дорогий процес, тому що діаманти, перевести діаманти можуть лише спеціальні компанії. Та й все більше світових ювелірних брендів відмовляються від кривавих алмазів, аби не псувати собі репутацію. Тепер черга за Бельгією. Але чи ж факти тижня? ICTV. Тепер ми знаємо, хто власник найбільшої квартири в Росії. Це цивільна дружина Володимира Путіна, колишня гімнастка Аліна Кабаєва. Хороми російської цариці знайшли журналісти видання «Проект» у Сочі в комплексі із претензійною назвою «Королівський парк». Масштаби цього пентхаусу з виглядом на море дійсно королівські. Площа квартири, ви тільки уявіть, понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Причому більша половина знаходиться на відкритому повітрі. Тут вам і 20-метровий басейн, і дворик для релаксації у японському стилі, є альтанка для барбекю у стилі марокканському, бар зі стінами-водоспадами, місце для танців. Ну і щоб Кабаєва або її гості не зіштовхнулися з сусідами в ліфті, на даху є вертолітний майданчик. Закриті приміщення не менш розкішні. Тут 20 кімнат, спальні, кінотеатр, більярдна, картинна галерея. 2 роки тому Кабаєва безуспішно намагалася продати цю квартиру, очевидно, щоб частіше бувати з чоловіком, який надає перевагу не Сочі, а своїй резиденції на Валдаї. Дотепер тамтешній будинок Путіна можна було побачити лише на супутникових знімках або з коптера. Але журналісти видання «Проект» розкопали фото інтер'єрів, які раніше не публікувалися. Отже, в підвальному приміщенні стандартний джентльменський набір – басейн, сауна, хамам. Із нестандартного, принаймні для звичайної людини, ось ця кімната для відпочинку. Із чистого золота. Тут усе вкрите цим металом – стіни, стільці, підсвічники, столик і гігантська люстра у формі чаші. Причому вона зроблена так, щоб гості Путіна за бажанням могли відірвати від неї шматочок на пам'ять. Золото в будинку Путіна зустрічається часто, але не тільки воно. Червоні камінчики в гігантській люстрі, яка тягнеться на 3 поверхи, це не скло, а справжні рубіни, як ви бачите, такого немаленького розміру. Давайте швидко пробіжимося іншими кімнатами. Ось ця з роялем музична вітальня.
кабінет Путіна, оздоблений червоним деревом. Знову багато золота. Біла їдальня – це щоб приймати гостей. На другому поверсі їдальня менших розмірів. Очевидно, для сніданків, обідів та вечер в родинному колі. Тут знаходиться і спальня Путіна. Ось вона. А також спальня його доньок від першого шлюбу та спальня колишньої дружини Людмили. Можливо, через це нова обраниця Путіна вирішила жити в окремому будинку. Точніше, справжньому царському теремі. Дерев'яний зруб побудували спеціально для Кабаєвої за кількасот метрів від хатинки Путіна. Він удвічі менше, ніж сочинський пентхаус, лише 1200 метрів квадратних, але там є де розгулятися. Кабаєва з дітьми може сісти в човен на власному причалі, переплисти протоку, щоб потрапити до парку в англійському стилі. Його площа 28 гектарів, це майже 40 стадіонних полів. Загалом журналісти знайшли у Кабаєвої нерухомості на понад 100 мільйонів доларів. І це, очевидно, лише частина. Цікаво, навіщо її стільки? Там сама комуналка потягне на кругленьку суму, хоча навряд чи російська цариця знає, що воно таке – комуналка. А от для українців, чиї будинки були в окупації, це справжня проблема. Бо послуг немає через зруйновану російською армією інфраструктуру. Але рахунки виставляють? Як бути в такому випадку? Сергій Костеш розбирався з експертами. Рахунки і розбірки. Це переплата. Що робити з комуналкою під час війни? Я 10 суток замкнена в погребі, взагалі сиділа. Приходить мені квитанція, платіжка, 13 тисяч. Шалені борги і несплати. Навіть більше 100-100 мільярдів. Чи відключатимуть за них світло, воду або газ? Ми можемо вимикати. І кому борги списуватимуть та коли саме? Факти тижня усе це з'ясували. Що робити, якщо ваше житло зруйноване в зоні бойових дій, або якщо прибиті комунікації, або якщо окупанти накрутили вам показники лічильників? Чи можуть борг списати і за яких умов його можна реструктуризувати? Неясностей багато, але зараз ми вам все розкажемо. А ви поки підписуйтесь на ютуб-канал «Фактів тижня», щоб знати більше. 9 ранку вівторок, бровари. Ми не дарма називаємо цей час і день. Бо саме так раз на тиждень під цією будівлею збирається величезна кількість людей, яких у ній готові приймати лише впродовж 2 годин. Величезний натовп людей штурмує в броварах приміщення газової контори. А вся проблема в тому, що рахунки за газ, які накопичилися ще на початку війни, не були перераховані. І тепер чиновники не можуть з'ясувати, кому люди мають платити. Ситуація банальна, розповідає пані Антоніна, одна з тих, хто стоїть у черзі. Одна контора на ринку газу, отримавши передоплату від людей, не змогла надавати їм послуги і скинула все на Нафтогаз. В той момент, коли ми виїхали, облгаз припиняє поставку газу і надає поставку вже Нафтогаз. А ми ще платимо облгазу цьому. Коли ми повертаємося сюди, то ми бачимо, що Нафтогаз присилає платіжки. Вже є борг, в суд на вас подамо, і все вас там, в общем, з вас стягнемо, і ваше майно вас заберемо, бо ви такі злосні неплательщики. Старий постачальник повертати гроші не поспішає. Що тепер з цим робити, жінка не знає. Зараз у мене 2306 гривень переплата. Ну, це когось більше набагато. У Людмили з сусіднього села ситуація ще більш незрозуміла. Їй нарахували борг за газ тоді, коли домівка була в окупації, а в ній жили російські загарбники. Я 10 суток замкнена в погребі, взагалі сиділа, орки замкнули. Приходить мені квитанція, платіжка, 13 тисяч. Таких історій тут сотні. Дехто з цих людей, аби вирішити свою проблему, ходить сюди по півроку. Ось заява, все як потрібно. Ось дата від чого? 28.07. 28 липня ви ще йдете? 28 липня. Липня. 22-го року. Хтось приносить вже третю заяву, бо перші дві чиновники просто загубили. Ми заходимо всередину і теж намагаємося дізнатися, як вирішити проблеми цих людей. Але нам, як і їм, відповідають в найкращих бюрократичних традиціях. Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть на... Свій коментарі до керівника. Всьому виною неузгодженість дій газових підприємств, пояснює експерт у сфері ЖКГ Олег Попенко. Через нездатність виконувати свої обов'язки, Нафтогаз взяв на себе функції інших учасників ринку газу. Але що робити із тим, що вже сплачено попередникам, питання лишилось відкритим. Це не тільки в Броварах. Це випадки в минулому році були в Полтавській області.
Львівській області, в багатьох інших областях. Це ситуація, де сотні мільйонів гривень на сьогодні зависло в боргах цих газконтор, які не виконують свої зобов'язання згідно договорів. І це питання не лише грошей, а елементарної справедливості. Село Залісся під Києвом знаходиться прямо на Чернігівській трасі. І тут відбувалися активні бойові дії у березні між російськими окупантами та ЗСУ. І через це дуже багато будинків в селі виглядають приблизно ось так. Або пошкоджені іншим чином. Але це ніяк не врятувало їх власників від проблем з комуналкою. Місцева жителька Галина чекати на листи з погрозами від комунальників не стала. Борги за газ, яким не користувалася, оплатила. І це попри те, що саме житло також постраждало. Тут танком заїжджали, там з городу танком заїжджали, там сарай у мене був, зламали. А так все обстріляно. Я нікуди не подавала, я не знаю, ну хай може там вони 20-30 кубів напалили. Її сусіди пережили початок окупації, змогли вирватися з села. Тоді, кажуть, газогін вже був перебитий, блакитне паливо факелом било вгору. Але за доставку газу рахунки комунальники продовжували все одно нараховувати. Газ півтора сутки гудів. І газу зовсім не було у мережі. Я так думаю, по справедливості, вони не повинні були нараховувати за ці місяці, коли вони не доставляли газ. 417 гривень – це за місяць, за доставку. Сотні й тисячі гривень комунальники нараховують не лише тут. Таких населених пунктів в Україні чимало. Ось Снігурівка в Миколаївській області. Півроку вона була в окупації. Та що робити з рахунками, які нарахували за цей час комунальники, ніхто не знає. Вирішуватимуть на рівні області. У деяких людей у помешканнях жили окупанти. Тобто люди не користувалися цими послугами. Заставити людину, якої не було в місті, платити, ну, я думаю, що це неправильно, тому що він якби у нього не було доступу навіть до житла. У комунальників своя правда. Кажуть, платити треба, бо підприємства теж несуть збитки, їм потрібні гроші на ремонт та обслуговування інфраструктури. Так це пояснюють у профільному міністерстві. Послуги вже отримані споживачами були, не проведені лише розрахунки. То тоді виникає закономірне питання, а яким чином компенсувати і за чий рахунок компенсувати ті витрати, які понесли підприємства на надання певного виду послуг. Комунальні борги в Україні за приблизними підрахунками експертів вже сягнули 100 мільярдів гривень. Це величезна проблема, відзначають в парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І це стосується не лише тих населених пунктів, які опинилися в прифронтовій зоні. Загалом українці в тих регіонах, які є, скажімо так, безпосередньо не наближені до зони бойових дій, платять досить дисципліновано. І основна проблема, звичайно, це в більшості там, де люди або втратили роботу. Є заборгованість не тільки від кінцевих споживачів, а є заборгованість між різними підприємствами. Борги, приміром, за електрику тільки в столиці, на Донеччині і Дніпропетровщині за період повномасштабної війни виросли майже втричі. Загальний борг кінцевих споживачів наразі є 1,5 мільярда гривень. У минулому році на цю дату борг був 600 мільйонів гривень. Але що із цим робити? Відключати цілими будинками комунальники, допоки триває воєнний стан, не мають права, як і стягувати несплачене. Інша річ – борги можна списати. І такий законопроект вже в парламенті зареєстрований. Борги за газ, опалення, електрику чи воду можуть списати тим, чиє житло від початку повномасштабного вторгнення опинилось у зоні бойових дій. Для всіх інших депутати пропонують механізм реструктуризації, тобто поетапної сплати. За задумом, сума оплати за комуналку щомісяця не має перевищувати 25% від доходів споживача. Але що таке зона бойових дій, проект не розтлумачує, нарікають експерти. Звідси й нові питання. Кому списувати боргів в зоні бойових дій? Чи це в Краматорську, чи це квартира, яка знаходиться зараз там десь біля Солідарівки, яка зруйнована? Це не зовсім однакові умови. А от реструктуризація боргів, приміром, за електроенергію вже і так існує. Енергетики кажуть, цією програмою вже скористалися тисячі абонентів. Механізм відпрацьований. Людина повинна звернутися до Ясно, чи в енерговізі, чи через там інші канали комунікації, надати перелік документів. Там є певні там варіанти. Ми підписуємо з людиною, ну, з клієнтом підписуємо договір реструктуризації, вона платить поточні рахунки і в залежності від там боргу і ситуації, від там заробітної плати та таке інше, частково
терміново сплачують цей борг. Що ж робити з газовими боргами, допоки законопроект не ухвалений? Це залишається відкритим питанням. На жаль, на сьогодні вирішити це питання в правовій площині фактично неможливо. Немає можливості впливати на процес. Проблема із комунальними боргами може ще більше загостритися, якщо тарифи піднімуть. Це може статися після опалювального сезону. Здорожчати може водопостачання, вивіз сміття та комірне. Не виключено, що і електроенергія. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. В Росії не стихає скандал за участю зяття міністра оборони Шойгу, блогера Олексія Столярова, який лайкнув антивоєнний пост, а потім ще й обізвав критиків, вибачте, із пісні слів не викинеш, зет-бидлом, коли ті почали кликати його на фронт. Потім, щоправда, свій лайк зять міністра оборони прибрав, почав виправдовуватися, що антивоєнних вподобайок не ставив, образливих коментарів не писав, мовляв, його підставили, бо це фотошоп. Але так звані патріоти на той момент вже розпалилися, підключилися топові пропагандисти, які почали вимагати крові Олексія Столярова ще й за те, що в розпал війни блогер спокійно шикує за кордоном, знімає про це відео і хизується ним у соцмережах. Ось, до речі, свіже. Столяров ніжиться на сонечку в Дубаї разом з дружиною, донькою Сергія Шойгу. І так же насправді воюють усі діти російської еліти. На яких фронтах проливає блакитну кров кремлівська малеча, поки їхні батьки закликають інших росіян вмирати за Путіна? Розслідування Артема Кулі. Молоде дворянство Росії. Як діти кремлівських чиновників уникають мобілізації? А воювати за них должен бидлоплеб, да, простые росіяни. Чим займаються сини Медведєва, Патрушева та Пєскова замість сидіння в окопах? Ілля Медведєв теж просто ярчайший примір молодого мажора. Та чому не йдуть на війну діти затятих пропагандистів Соловйова та Газманова? Син пропагандиста Володимира Соловйова нещодавно прокинувся знаменитим. Одразу кілька світових медіа опублікували фото, де 21-річний Данило Соловйов у піджаку на голе тіло з нафарбованими нігтями позує для московського салону краси з назвою «Контора Владислава Лісовця», популярного серед російського бомонду. І далі понеслось. Американський письменник, політолог та політичний експерт Джейсон Смарт зробив резонансну заяву у Твіттері. Лицемірство. Данил Соловйов працює моделлю в Лондоні. Мабуть, це мамині гени. Незважаючи на те, що Володимир Соловйов закликає до війни проти України. І тут головного медійного борця із загниваючим Заходом одразу прорвало. Мало не спіною біля рота пропагандист простував все, що наговорили про сина, назвавши все інформаційно-психологічною операцією. І що його син хоч і навчався в Англії, та зараз у Москві. І взагалі мало не святий. То, що мій син – молодий, красивий парень з модельною внешністю? Ви розміщаєте його фотографії несколькалітньої давності? А він ще, знаєте, і музикант талантливий. И снимает фильмы, в том числе о православных храмах. Глубоко набожный парень. Потік слави на цьому не спинився. Разом із фото Соловйова-молодшого для салону з'явилась і ось така світлина, де начебто Данило вдягнений у жіночій шубі та вуалі. А потім мережею ще й розлетілася новина, що начебто він одружився із сином одіозної кремлівської діячки, затятої противниці ЛГБТ-спільноти, членкині Ради Федерації Росії Олени Мізуліної. Но многие люди любят выжелать желаемое за действительное. О, как здорово! Сын Соловьева женился на сыне Мизулиной. Ну, то есть, если бы это было так, то всем бы, все были бы очень довольны, что вот так вот мы разоблачаем этих ура-патриотов и гомофобов. Однак журнал Newsweek встановив, що це такий фейк. На фото у шубі хлопець із таким самим прізвищем, який дійсно працює моделлю. А на фото з весілля американські моделі Тед Нельсон та Арен Юс, які одружили жили ще у 2017 році. Примітно, що деякі з цих новин встигли пролетіти у російських медіа, що Соловйова просто таки добило. Ви-то хто? Ви з ким? Тварі продажні. Продажні укранацистські тварі і їх підстілки. Так король фейків став жертвою свого ж ремесла. Що ж сталося між Соловйовим та пропагандистськими інтернет-порталами? Очевидно, що підконтрольні Кремлю російські ЗМІ нічого не публікують без вказівки зверху. Невже вкиди про Данила Соловйова були спробою присадити одіозного пропагандиста?
Конечно, то есть кому-то он там перешел дорогу, возможно, я не знаю, может, он там что-то с Кириенко не поладил или с Громовым из администрации президента, может, он, значит, какие-то попутал, значит, может быть, и может, это какие-то внутренние разборки между телеканалами, различными медийными группами. Та яка б кішка не пробігла між пропагандистами і де б не знаходився син Соловйова, очевидно одне – Данило явно не збирається в армію Росії. Як і інший син рупора Кремля – 34-річний Олександр, який з 18 років проживає у загниваючому Лондоні і працює там режисером. І це на тлі того, як їхній батько агітує молодь іти вмирати в Україну. Я би послав свого сина, і я туди питався поїхати сам. І ніякої проблеми в цьому не бачу. До лав російської армії не квапиться і син іншого рупора так званого патріотичного духу – Олега Газманова. Артист, який проводить десятки концертів на підтримку війни проти України, чомусь не надто поспішає вмовляти свого сина піти в окопи. Мій старший син, йому 41 рік, він не один раз вже виїжджав і на, как бы на, туди, там наші ребята б'ються. Много раз було, як і я, кстати, в Донецьку, в Луганську. Вот, и собирается еще поехать. И в Сирии он тоже был, и я тоже был. А в каком качестве он был? В каком качестве он там был? В качестве музыканта. Это нужнее? Смотрите, он взрослый человек, законопослушный. Ви що хочете, мені намікають, що він добровольцем пішов? А добровольців у Росії чекають як ніколи. Після оголошення часткової мобілізації минулої осені та втечі кількох тисяч росіян за кордон, на російському телебаченні запустили пропагандистський ролик, в якому виставили тих, хто не хоче їхати помирати в Україну, ледь не моральними виродками. Мальчики уїхали, мужчини остались. Однак чоловіками в даному випадку, виходить, називають тих, хто в кінцевому результаті помре незрозуміло за що. Або ж дітей топ-чиновників, яким служба в російській армії явно не загрожує. Це кадри з нещодавнього послання Путіна федеральному зібранню. У перших лавах усі найтоповіші посадовці Росії. І тут давайте по черзі. Міністр закордонних справ Лавров, зять не служить в армії. Міністр оборони Шойгу, зять теж не помічений у Збройних силах. Спікерка Ради Федерації Матвієнко та прем'єр-міністр Мішустін. Їхні сини, як ви вже певно здогадались, теж не квапляться горіти у російських танках. Я думаю, що ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що сини та зяті усіх, кого ви бачите на цьому фото, не мають стосунку до Збройних сил Росії. І тим більше улюблений синочок колишнього президента РФ Дмитра Медведєва. 28-річний Ілля Медведєв у публічному просторі з'являвся з самого дитинства. Від епізодичних ролей у журналі «Єралаш» до роботи у бізнесах олігархів, наближених до Дмитра Медведєва, Ігора Ясуфова та Алішера Усманова. Він зрослий чоловік вже абсолютно. Він займається своїми личными сейчас проектами, пытается заниматься бизнес-проектами частными. До російського вторгнення Медведєв молодий часто був за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах, і взагалі справляв враження такого собі технократа поза політикою. І ви в Mail.ru пытались пристроїти, і в ВКонтакте він работал, получая какие-то доходы в организации, которые были под контролем Алишера Усманова. И потом таким путем его внутри России и двигали. Фамилия Медведев открывала ему двері в російських корпораціях доволі успішно. Аж раптом минулого літа зробив несподіваний крок. Вступив у путінську партію «Єдина Росія». Ця партія мені дійсно не чужая. І в текущих условиях я посчитав важливим і правильним вступити в ряди. Ось так Ілля Медведєв рукою в годиннику виробництва загниваючого заходу Apple Watch приймає партійний квиток у генсека Андрія Турчака, сина колишнього заступника Путіна Анатолія Турчака. Это, с моей точки зрения, был однозначный сигнал того, что мой сын такой же верный единорос, как и я, чтобы не было таких, скажем, попыток обвинить Дмитрия Медведева в том, что Его сын, там, например, живет на Западе, была же такая информация, что он там в Америке живет, вот, и чтобы, видимо, в публичном поле
Откреститься от этого. А як же служба в російській армії? Коли міністр оборони Шойгу анонсував підвищення призовного віку з 27 років до 30, 28-річний Ілля Медведєв отримав унікальний шанс, якщо не мобілізуватись, то хоча б стати строковиком Збройних сил Росії. Журналіст видання The Insider Сергій Єжов спитав самого Медведєва у Твіттері, чи піде його син віддавати борг батьківщині. Відповідь була не надто промовиста. А от старший син прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова Микола Чоулс, який мешкає в Англії, відповів на це питання сам за себе. Автор каналу «Популярна політика» подзвонив йому, представившись військомом, і запропонував з'явитись до призовної дільниці, на що у відповідь почув таке. Ви повинні розуміти, якщо ви кажете, що я господин Пісков, да. Наскільки це не зовсім правильно, щоб я там знаходився. Угу. Короче, я буду це рішати на це саме, я буду це рішати на другому рівні. Але так званий інший рівень Миколи Чоуза не розповсюджується на Англію. Після того, як він там вкрав у перехожого гроші та телефон, то відсидів 15 місяців у британській в'язниці. Окрім того, його біографія відома звільненням з Russia Today за неграмотність та побиттям власної бабусі. Він любит бравировать с тоже своей патриотичностью, позировать с оружием на парадах, делать фотографии. Но когда дело доходит до возможно бедных семей, Николай Песков, он же Чоулс, почему-то сливается. Не менш показова картина із дітьми іншого кремлівського яструба – секретаря Ради безпеки Росії Миколи Патрушева. Його старшого сина Дмитра теж не мобілізували. У нього інша місія – Міністерство сільського господарства захищати. Строються об'єкти культури, об'єкти для заняття спортом. Це все вдихає нову життя в сільській території. На днях було послання Путіна, обращення к Федеральному собранню, де він подчеркнул, что крайне доволен работой именно Минсельхоза. На такие вещи тоже нужно обращать внимание. Путин очень редко хвалит не обобщенно, а кого-то конкретно. Это тоже, конечно, укрепление каких-то политических позиций и, если хотите, возрастание акций, потому что Патрушевы – это люди, это, наверное, самая влиятельная сім'я в Росії прямо зараз. Очевидно, ця впливовість створює максимально далеку дистанцію між службою в російській армії та другим сином Патрушева Андрієм. В цьому і вся ілюстративність дітей путінських еліт. В своє время ще генерал Лебедь, да, когда была чеченская война, он говорил, что лучший способ остановить любую войну – это мобилизовать, значит, детей, сыновей высших чиновников. Тогда они сразу войну остановят. Но, как известно, этот способ хороший, но нереализуемый. Тож поки синочки російських еліт та пропагандистів сидять в теплих кріслах корпорації або марнують життя на світських вечірках, Кремль і далі повним ходом пускатиме в м'ясорубку холопів з глибинки. Діти еліт живуть по принципу «сильному все, слабкому закон». І головне, що в простих росіян це навіть не викликає обурення. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Вийти з ролі маріонетки цього тижня Олександр Лукашенко мав серйозний шанс. У перший день весни він зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном і підписав 16 документів, які можуть допомогти обходити санкції щодо Росії, переправляючи товари через територію Білорусі. На зустрічі Лукашенко сяяв, як нова копійка, руки помітно трусилися, нервував. Майстер сидіти на двох стільцях одночасно сподівається викрутити ситуацію на власну користь. По-перше, отримати додаткову фінансову підтримку, якої наразі дуже і дуже потребує. А по-друге, здобути потужний дах, який пригальмує процес поглинання Білорусі Кремлем. Спитаєте, навіщо це Китаю? Раніше Білорусь була воротами до Європи, наразі це вікно закрилося, але відкрилося інше – ворота до Росії. Чимало китайських компаній не проти підзаробити на імпортозаміщення. А по-друге, Лукашенко може стати вухами і очима Пекіну в Москві і по секрету розповідати про справжні плани Володимира Путіна. Оскільки, як ми вже тепер знаємо, про намір вторгнутися в Україну найкращий друг Сі поінформований не був. Словом,
інтрига зав'язується цікава. Отже, чи зуміє Китай пригальмувати, стримати поглинання Білорусі Москвою? І наскільки далеко вже зайшов цей процес, апетити Кремля дослідила Катерина Павловська. Операція поглинання. Тазені так називаємо союзного государства. Як створювався секретний план Росії з інтеграції Білорусі? Ми отримали цей документ від джерел західної розвідки. Нові скандали з витоком секретних документів від наближених Путіна. Вся білоруська армія включена в совмісну групіровку військ. Чи зможе президент РФ отримати повний контроль над сусідами? Білоруси багато хто точно в Росію не хоче. І чи вдасться зробити до 2030-го в Білорусі черговий російський регіон? Договір про союзну державу, підписаний ще у 99-му Білорусі та РФ, мав фундаментальне протиріччя, через яке між керівництвом країн зазвичай були конфлікти. Батько заявляв, що не хотів би, щоб Білорусь була повністю поглинена Росією. Російська ж сторона завжди називала процес його ратифікації інтеграцією. Та у чому різниця? Про це розповім далі. А поки що підписуйтеся на наш канал, аби знати більше. Демократ нового часу у поважному віці і виходець із КПРС із репутацією міцного господарника. Вони впевнено підпишуть документи і міцно обіймуться наприкінці. Договір про союзну державу на той момент буде вигідним саме Лукашенко, адже він матиме амбіцію очолити об'єднання після уходу Єльцина. Однак час змін настане швидко, і буквально через місяць батьки доведеться мати справу вже з наступником першого президента РФ. Я ухожу. У договорі про союзну державу насамперед буде погоджено створення нових об'єднаних органів влади – Державної ради, парламенту, Ради міністрів, суду і навіть Рахункової палати. А от чи мають при цьому зникнути ті самі органи в Білорусі? Це питання, про яке суперечки будуть тривати десятиріччями. Тазані так називаємо союзного государства. Это не єдине государство, это не одно и то же. Но там, правда, много элементов, вплоть до создания союзного парламента. Не собираемся входить в состав любого государства, даже братской России. І задля цього Лукашенко тягнутиме час і всіляко не впроваджуватиме домовленості. Перелом же трапиться 2020-го. Протести в Білорусі після виборів президента розгорнуться з новою силою. Захід відвернеться остаточно. Шукати союзників більше буде ніде. Вот эти события нам показали, что нам надо теснее держаться с нашим старшим братом. Однак те, наскільки покаже розпочата Путіним повномасштабна війна проти України. Ми подивимося реально, де нам що треба укріпити в плані союзного государства. Тоже бояться нічого. Ми готові на це йти. Шумна атмосфера столичної редакції і журналісти, які поспішають здати свої матеріали якомога швидше. Нещодавно представники The Kyiv Independent разом із консорціумом журналістів з усього світу провели розслідування міжнародного значення та з'ясували, що ж насправді хоче Путін від Білорусі. Ми отримали цей документ від джерел західної розвідки. І, власне, чому ми його не демонструємо? Тому що цей документ потрапив до нас в оригінальній формі. Публікація його може призвести до того, що буде зрозуміло, звідки він до нас потрапив. Документ, датований літом 2021 року, був створений так званим управлінням президента РФ з прикордонного співробітництва. А простіше сказати, організацією, що курує анексовані Росією території – Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я та Донбасу. А тепер, як виявилося, і Білорусі. Цей документ нам дозволяє побачити погляд саме Росії на поглинення Білорусь без врахування інтересів Білорусі, навіть тієї де-факто влади, яка там зараз є, авторитарної Лукашенко. Тобто цей документ – це виключно такий рафінований погляд Російської Федерації на поглинення Білорусі. План із чітко поставленими цілями Росії прописано до 2030 року, коли Білорусь має повністю перейти під її контроль. Він торкається буквально всіх секторів життя країни. І насамперед, звісно, військового.
Серед цілей на 2022 – сформувати проросійські настрої військовій та політичній еліті Білорусі, більшість генералів якої не змінювалася ще з часів СРСР. І так ставиться до Росії досить лояльно, а зараз ще й змушені йти на більш щільну співпрацю. Вся білоруська армія включена в цю совмісну групіровку військ. Также на территории Беларуси приехали сейчас российские войска, которые проходят подготовку на полигонах. От по нашим оценкам їх від 10 до 30 тисяч. І оформити це збираються ще й законодавчо. Затвердити конституційну реформу в Білорусі, виходячи з інтересів Росії. А також продовжити домовленості щодо безоплатного використання на території країни російських військових баз. Одна з військових цілей, яка була досягнута, це короткострокова ціль на 2022 рік, ціль про забезпечення продовження на наступні 25 років угод від 1995 року про використання розташованих в Білорусі вузлу зв'язку Вілейки, а також системи попередження про ракетні напади у Барановичах. Ще одна мета – до 2025-го запровадити спрощений порядок видачі білорусам російських паспортів, а також перенести виробництво життєво важливої продукції військового призначення з Білорусі до Росії, тобто фактично вивезення цілих стратегічних підприємств. Переформатувати під себе економіку сусідів у РФ вирішили через стратегічно важливий білорусам експорт. Одна з цілей Путіна – змусити Білорусь використовувати російські порти замість портів країн Балтії та Польщі, які в три рази ближче і значно дешевші, щоб перевозити, наприклад, білоруський калій. Це був основний експортний товар Білорусі. І в місті з калійними добреннями, нефтепродукти – это была главной статьей дохода. І хоч балтійські порти через санкції припинили співпрацю з Білоруссю, у цьому питанні на зустріч Путіну Лукашенко все ж таки не пішов. 80% торішнього експорту калію поїхало залізницею до Китаю. Обійшов батька і питання викупу російськими бізнесменами європейських підприємств, які залишили Білорусь через санкції. Згідно з новим законом, європейцям взагалі заборонено продавати свої акції будь-кому. Через побоювання Білорусі, що зараз замість цих західних інвесторів в ці компанії прийдуть акціонери з Росії. І для того, щоб власне не втратити контроль над ключовими підприємствами. За словами експертів, бізнес-спільнота Білорусі також не готова до приходу росіян. У нас є деякі підприємства, які вже принадлежать росіянам. От і білоруси чувствують цю руку, да? Тому що білорусів вони, росіяни, сприймають на рівні слуг, ось люди, які повинні їх обслужувати. До 2030-го у плані з інтеграції Білорусі прописано створення єдиної митної та податкової системи, а також енергетична експансія. До своєї енергосистеми росіяни планують приєднати білоруську АЕС «Островець-1». Впроваджувати руський мір у Білорусі планують через створення організації білорусько-російської дружби. Так звані російські будинки вже почали функціонувати буквально в кожному регіоні. Ось, наприклад, одна з таких організацій влаштовує у Мінську День багатонаціональної Росії. І найближчим часом агресивну російську пропаганду хочуть лише посилити. Зміцнити позиції в країні російських ЗМІ планується до 2025 року. Ще один із пунктів документа – тотальна русифікація. Забезпечення головного положення російської мови над білоруською, що до цього часу вже втілилось, кажуть експерти. В Мінську зараз тільки один університет білоруськомовний, а во всій Білорусі, по-моєму, нету більше ні одного. І то там предмети не всі на білоруській мові. Однак наскільки добровільно Лукашенко йде на таке тотальне поглинання? І чи він знає взагалі про існування секретного плану російської сторони? Експерти кажуть, це дуже ймовірно. Я думаю, що у Лукашенка є своя розвідка, є багато джерел. Він прекрасно розуміє, що він точно Путіну не друг. Він розуміє, що йому потрібно якось пропетляти. І поки батьків вдається зберегти цю хитку рівновагу.
Схоже, що Лукашенко ще контролює частину силовиків, хоча Росія заходить все більше і більше. Я маю на увазі і Збройні сили, і спецслужби КДБ в Білорусі, де безпосередньо до Лукашенка. Дати хоча б шпаринку цього контролю зараз Путіну, це може призвести до якогось перезавантаження. А як самі білоруси ставляться до такої тісної інтеграції? Адже двома роками раніше вони вже показали свій протестний дух. А білоруси багато хто точно в Росію не хочуть. Вони хочуть бути в Білорусі. Колись у Білорусі теж терпець може урватися. І я думаю, що Лукашенко це розуміє. Тож чи буде білоруський диктатор чинити опір цій повзучій експансії? Хоча б пасивно. Можливо, він навіть шукає для цього нових союзників. Поки що, правда, в небагатьох країнах, що залишилися дружніми Білорусі. Наприклад, Зімбабве та Ірані, куди в нього призначено візит наступного місяця. Чи, може, цими зустрічами він просто хоче вкотре показати світові, що поки що, незважаючи на поглинання, ще залишається лідером незалежної країни. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Більше цікавого ви знайдете на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!